рамках професійної орієнтації молоді у Збройних силах України проводиться вступна кампанія до вищих військових навчальних закладів Міністерства оборони та їх військово-професійних навчальних підрозділів. Навчання у військових навчальних закладах дає Збройним силам України цінні кадри професійних військових, сержантів та офіцерів, що набуває особливого значення в умовах широкомасштабної військової агресії Російської Федерації. Для тих, хто вирішив пов'язати своє життя з кар'єрою військового та отримати офіцерське звання, пропонується цілий перелік вищих військових навчальних закладів, в яких є можливість отримати військову спеціальність, а додатково ще й цивільну спеціальність, яка дуже актуальна в нинішній час. Перевагою навчання у вищих навчальних закладах сьогодні лишається те, що навчання проводиться за найвищими державними стандартами. І не менш важливим є безкоштовність цього навчання. Термін навчання для отримання ступеня вищої освіти бакалавр складає 4 роки. Для отримання ступеня освіти магістр на основі отриманої освіти бакалавр складає 1,5 роки. Випускники вищих військових коледжів сержантського та старшинського складу отримують фахову вищу та передвищу освіту за ступенем молодший бакалавр. Термін навчання 2 роки. Досвід повномасштабного вторгнення вплинув на програму підготовки навчання. І навчання проводиться за найсучасніші програми підготовки з урахуванням досвіду не лише Збройних сил України, а й країн НАТО. Особливістю навчання у 2024 році складає те, що з 1 вересня цього року у вищих військових навчальних закладах розпочинається підготовка за новими спеціальностями. Це кіберзахист та кібервплив систем та комплексів ведення кіберборотьби, кіберрозвідка системи та комплексів спеціального призначення, міжнародне співробітництво в сфері оборонної та воєнній сфері, управління діями підрозділів морських безекіпажних систем комплексів, експлуатація та ремонт морських безекіпажних систем комплексів і соціальна робота у Збройних силах України. Тобто ж, за цими спеціальностями в минулому році, тобто це нові спеціальності, розумієте. Ну, і вищі військові навчальні заклади також, що у нас на території України вони різні. Так, на Львівщині навчають у нас піхотинців, танкістів, артилеристів. В свою чергу в Харківському національному університеті повітряних сил навчають бойових пілотів, навчають офіцерів систем протиповітряної оборони. Свого часу там навчався легендарний привід Києва у Харкові. І наш кременчуківець Вадим Ворошилов, більш відомий за позивним «Карає». Цілком можливо, що з часом там будуть навчати пілотів на F-16. Морська академія навчає моряків. Військова академія міста Одеси випускає офіцерів-десантників, розвідників, офіцерів сил спеціального призначення. В Києві випускають офіцерів-зв'язківців, міжнародників, перекладачів, медиків. В Полтаві успішно функціонує, всі його знають, наш військовий коледж сержантського складу військового інституту телекомунікації та інформатизації імені Героїв Кру. І щорічно впускає високопрофесійних сержантів зв'язківців. Ну, про всі заклади розповідати це дуже довго і багато, кожен має свою специфіку. Єдине, що щодо строків вступу до навчальних закладів, тобто до 1 липня, йде у нас прийом заяв рапортів, тобто територіальними центрами комплектування оформлюється на кожного кандидата, який виявив бажання на вступ, оформлюється відповідний пакет документів, і вони подаються до 1 липня до цих вищих навчальних закладів. До 10 липня опрацювання документів, тобто до 10 липня в навчальних закладах опрацьовуються надіслані ТЦК пакети документів. До речі, надіслати документи можна як через ТЦК, так і самостійно. Кожен громадянин, який виявив бажання вступати до вищих навчальних закладів, має право самостійно з'явитися туди, до цього навчального закладу, в цьому ж навчальному закладі пройти військово-лікарську комісію, тобто не затрогуючи територіальні центри комплектування. Приймальна комісія починає працювати. Прийняття приймальника рішення щодо допуску до учасників вступних випробувань та конкурсному виборі на направлення відбувається до 15 липня. Тобто до 15 липня буде вирішено, хто йде поступати, хто не йде, всіх направлених документів. І приймання заяв відпускників відбувається до 20 липня. Вступні випробування з 20 по 30 липня. Тобто до 20 липня повинно у нас кінцевий термін подання документів. З 20 по 30 відбудуться іспити вступні випробування.